молодці. Всі би так працювали. Всі би так працювали. Можемо лише брати приклад хороший з цього гурту. Питання тільки от вчора було основне, от з Назаром Савком ми говорили, чи справді, наприклад, Слава Карчук може дати щось тим виконавцям, яких він взяв в свою команду, чи це тільки самопіар. От і все. На чому ми так зійшлися з Назаром, що взагалі всі ці артисти досить такі самолюби, що було масу таких всяких моментів, коли артисти нібито бралися за продюсування когось, а потім дуже так легенько про це забували і відпускали цих виконавців. До речі, дуже дякую Назару Савку за люб'язне, гарне запрошення мене до себе на концерт. Я сьогодні йду в Заньковецьку і буду слухати, як він співає. Голос у нього дійсно гарний. Я би теж пішов. Хто ще не там, то приходьте сьогодні ввечері. До речі, здається, на 18-ту годину. Так, вчора ми багато квитків розігрували на радіо Фомличина і взагалі протягом тижня розігрували квитки на цей концерт. Так що, говорили про Океан Ельзи. Ну, кліп, як ми вияснили, ну такий собі, а це так вияснив Андрій Чемес. класна. Це що я і Руслан Заєць вже Ти маєш сказати, що пісня класна, тому що це прекрасно. кліп не покажуть по FM А нас Галичина. слухають в інтернеті і можуть дивитися заодно. Одночасно.